наших телеглядачів традиційно про життя ОТГ краю у нашому випуску. У Старосинявській ОТГ продовжують ремонтувати водогони. У селі Гречана працівники комунального підприємства відновлювали частину місцевого водогону. Там фахівці водоканалу замінили 400 метрів труби. Рік тому поблизу населеного пункту збудували водозабірну свердловину вартістю понад 570 тисяч гривень. А у Красилові продовжують будувати тротуари. Ремонтні роботи розпочалися ще 5 років тому. Перші тротуари з'явилися у центрі міста. Згодом пішохідні доріжки вистелили і в околицях. Цьогоріч роботи з облаштування бруківки продовжуються. На будівництво нових та рихтування старих тротуарів з міської казни виділили 1,5 мільйона гривень. Тротуари – це традиція, ми їх розпочали ще в 2014 році. І розпочали по центральних вулицях. Якщо ви проїдете, ви побачите, що всі центральні вулиці вже мають тротуари. Зараз залишилися ще такі відрізочки, і нам потрібно вже в центрі деякі ділянки ремонтувати. Оце ми будемо займатися. Кошти на це передбачені, і активні роботи будуть саме в літній період. Шепетівчани влаштували толоку задля облаштування кінотеатру під відкритим небом. Місце обрали по сусідству із приміщенням клубу. Ідея створити кінотеатр «Просто неба» у місті виникла давно. Її навіть свого часу подали на голосування в рамках програми «Громадський проект». Але необхідної для реалізації підтримки серед містян не набрав. Тому реалізовувати заповітну мрію взялася патріотична молодь. На допомогу прийшли громадські активісти, депутати, працівники культури та засобів масової інформації та усі небайдужі містяни. Прочитала про акцію в інтернеті, ну, звісно, завжди популярно це можна побачити. Вирішила відгорнутися, тому що гарна справа, ми це робимо для себе. Робимо для того, щоб якимось літнім вечором було кудись сходити з друзями. Надало допомогу й комунальне підприємство, забезпечивши вивіз сміття. Крім того, до початку толоки фінансово посприяли й інші містяни-підприємці, передавши кошти на фарбу, лак, бензин, щітки, рукавички тощо. Шепетівський військовий лісгосп подарував колоди, з яких активісти виготовили лавки. Члени міської спілки митців взялися за декорування клумб. Сьогодні плануємо виконати, в принципі, всі роботи. От що запланували, щоб результат був вже сьогодні. Долучились всі небайдужі. Від найпростіших мам з діточками, як ви зараз бачите, до депутатів, підприємців. Сьогодні так стало, що ми об'єднали людей навіть різних поглядів, різних політичних вподобань, але тут вони всі з однією метою – просто допомогти. Невдовзі члени клубу презентують громадськості свою роботу – кінотеатр «Просто неба». Вже цими вихідними, якщо погода не підведе, з нагоди Дня Героїв всі охочі зможуть переглянути фільм «Кіборги». Полонська ОТГ взялася за вирішення соціально-побутових питань. Так, на території громади проживає понад 400 багатодітних сімей та понад 300 одиноких батьків, котрі виховують дітей з відповідними соціальними потребами. Днями, відповідно до програми, громада дружня до дітей та молоді. Для багатодітної та одинокої мами закупили 2 ліжечка. Кошти на це виділили з міського бюджету. У Чемеровецькій ОТГ працюють над покращенням комунікації між владою та громадою. Відтак, у селі Хропова працював виїзний інформаційно-консультативний пункт «Досягнення в нашій громаді». Для мешканців села були представлені матеріали із виконаною роботою громади за 2017-2018 роки. Зокрема, для усіх був презентований буклет «Місцевий рівень. Новий простір». Захід проведено в рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування». День вуличної музики у Деражні. Кілька годин містян розважали професійні та аматорські гурти. Сцена була розташована просто на східцях у центрі міста. Такий захід організовують вже 6-й рік поспіль в останню неділю травня. А також у програмі були розваги для дітей та дорослих, вулична їжа та виступи хореографічних колективів. Усі новини громад на сьогодні. Усі випуски ви можете переглянути на YouTube-каналі нашого телеканалу. Побачимось!